вишневому завершили реконструкцію дороги по вулиці Київській. Нове асфальтне полотно сполучає міста Вишневе, Боярка, села Софіївська, Борщагівка, Свято-Петрівське та інші населені пункти. На урочистому відкритті міський голова Ілля Діков подякував виконавцям робіт, які за рік повністю зробили все необхідне. Півтора роки назад нас почули. І дійсно, ця дорога, яка з'єднує окружну дорогу з Боярку, яка проходить через місто Вишневе, яка проходить через цю промислову зону, вона була в нас в жахливому стані. І на сьогоднішній момент, завдячуючи вам, завдячуючи тому, що за вашою підтримкою ці гроші були виділені, ми маємо за рік дійсно сучасну дорогу з сучасними світлофорними об'єктами, з освітленням, з дорожніми знаками, з розміткою. Все завдячуючи тому, що ви дійсно почули нас. І якимось чином недооцінити цього неможливо, тому що всі ці люди, які кожен день їздять по цій дорозі, це тисячі людей, які проїжджають мимо міста. Вони завдячують тому, що дійсно вона є рівна, розмічена і відповідно вона взагалі існує, тому що напрямки і дорога – це два різних поняття. І в цей же самий момент цей напрямок, на сьогоднішній, завдячуючи знову ж цю підтримки, ми можемо її назвати дорогою. На офіційному відкритті також взяв участь лідер радикальної партії Олег Ляшко, а також голови міських та селищних рад. Такі дороги, як у Вишневому, повинна мати вся Україна. Для відродження транзитного потенціалу, для збереження життя людей, щоб швидко доїжджала швидка, рятувальники, поліцейські, тоді коли треба доїжджати. От для чого нам треба дороги. Там, де хороша дорога, там життя. Там, де погана дорога, там життя загниває. І тому більше хороших доріг, менше красти на дорогах. Той, хто краде, закопати в тій ямі, яку після зими сніг зійшов і яма стала. І тоді будуть нормальні дороги.